ради вас бачити на моєму каналі, канал My Life in Europe, моє життя в Європі. Зараз, як ви вже знаєте, ми знаходимося у Франції, і сьогодні, в цю неділю, ми просто поїхали в такий невеличкий тріп в дуже красиві місця, там, де робиться вода Evian у Франції, поруч з Женевою, поруч з Швейцарією. Ця вода в Україні коштує мільйони грошей, тут вона коштує копійки. Все покажемо, красиве місце, піднімемось на якийсь пагорб, там дуже такий популярний. Побачимо озеро, дуже красиві місця. Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео, не забувайте поставити лайк моїй тещі, яка зараз знімає це відео. Всім гарного перегляду! Гляньте, що вона робить. Помаши привіт всім, Лер. Будь ласка. Дякую. Скажи, підписники, привіт, підписуйтесь на канал, давай. Підписники, привіт, підписуйтесь на канал. Він ховається, глянь, що робить. Бабушка пішла в машину. Зараз. Ну що, вирушаємо. Проїхали місто Тонон-Лібен. Нічого супер прям цікавого тут такого немає, але тут поруч дуже прикольна інфраструктура, прикольний парк є. Зараз підемо туди гуляти. Зараз будемо їхати отут, на такому маленькому фунікулярі. Спускаємось туди, вниз. Спускаємось вниз, на фунікулярі. Одним нам цікаво тут стояти, всі інші просто ззаду стоять. Прикольно, навіть виглядають будинки прикольно. Угу. Ось як візитна карточка міста. І бачиш, тут зроблені будинки нормально. А відійдеш 100 метрів, все. Вийшли ми вон звідти. І навколо все в ресторанчиках, люди сидять, прикольно виглядає. І погода класна сьогодні, 18. Краса тінь, дуже класно. І тиша така, от в чому різниця, коли жили у Норвегії, ти знаходишся біля води і там просто жесть. От зараз подивіться, зараз я підійду до води,
подивіться, просто вітру немає, я з вами можу розмовляти. У Норвегії ти просто нічого не запишеш біля води. Будь то влітку, будь то взимку, це просто. Зараз там такі вітри, що тут же ж просто кайф. О, качення вон щось. Прикольно виглядає це місце, там внесено в кудись, типу як ЮНЕСКО, щось таке. У Франції воно відмічене як дуже таке туристичне, дуже якесь круте. Ну, ми бачили вже давним-давно відео багато з цього міста і вирішили приїхати. Це місто дуже красиве. От Евіан в рази набагато краще, ніж то нам. Все таке чистеньке, такі класні вулиці, просто. Роблять з усіляко з дерева, це просто, як воно все доглянуто. Вон як виглядають будівлі. Ну тут вже ти Швейцарію відчуваєш. Це вже більш схоже на Женеву, а Тонон-Лібен більш схоже на Францію така. Не доглянута, ну коротше. Тут дуже круто все виглядає. Ця набережна зроблена. Ось де ми знаходимося. Ось де ми знаходимося, воно називається La Promenade. Знаходиться на висоті 372 метри над рівнем моря. Вон Evian паркінг і всі позначки. А он вже паромчик поплив. Ми хотіли спробувати, але наступного разу. Ото вже все Швейцарія. Церква така дуже красива в Евіані. А, тут теж є фунікулер. Ну що, друзі, з'їздили в Евіан, з'їздили в Тонон, повертаємося вже додому, але по дорозі додому є одне прикольне місце, скоро вам його теж покажу. Через годинку доїдемо, для вас це одна секунда, для нас це одна година. Давайте, не переключайтесь, дивіться далі, поставте лайк, хто забув, всім дякую. Приїхали ось в таке місце, називається Понделя Каїль. Побудований цей міст в 1839 році. Не знаю, яким архітектором, але в 1839 році. Його довжина 197 метрів і висота майже 200 метрів. Зараз підемо, подивимося, що тут є.
Ми чомусь думали, що тут є якесь кафе, можна купити каву. Але нічого не можна купити. Все зачинено, мабуть. Так зачинено. Боже, яке воно здорове. Боже, як же воно збереглося з 1839 року? Просто величезне. Кайф, чому мені подобається більше Франція? Через те, що ти просто можеш на якийсь свій вихідний, та який нам їхати сюди 50 хвилин, просто побачити таку красу, прогулятися, випити каву. Набагато, набагато мені це більше подобається. Зараз покажу цю сторону праву. Праворуч, ось таке. Під нами 200 метрів. То автострада. Лера з Мішою та Стешею вже пішли вперед. Кайф. Мені цікаво зрозуміти, вам таке цікаво, чи ні такий формат відео, чи і далі знімати по містам Франції, показувати щось красиве навколо, чи вам воно просто не потрібно, вам розповідати саме про Францію, про її виплати, про те, де роботу шукати. Коротше, ми повинні бути з вами на коннекті, і ви повинні писати мені якісь коменти, що вас більш цікавить, робити такий контент чи ні. Мені подобається їздити, щось бачити нове, але не всім людям зараз це потрібно, комусь просто потрібна якась інформація. Тому пишіть коменти, який формат вам більше заходить, а ми поїхали додому.